но я не почуваю, я не слушаю. Давайте. Dáme tišinu, чтобы было слушать Тишина. Pani Nadia rozpráva. Наша учителька, пані Габріела, ми вас ославуємо з Днем Учителя Міжнародного. Бажаємо здоров'я, щастя, миру, И успехов. успіхів. И терпение с нами. Дякуємо. Дякуємо за Ďakujeme veľmi pekne. Да. Многое вам літа. Много лета тарари. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, на многая, многая літа, літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.